Сьогодні ми з тобою розглянемо тему чотирикутник і його елементи. Чотирикутником називається фігура, яка складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно сполучають ці точки. Причому ніякі три точки не повинні лежати на одній прямій. І ніякі відрізки не повинні перетинатися. Ці точки М, К, Ц, П називаються вершинами чотирикутника. Відрізки, що їх сполучають, МП, МК, називаються сторонами чотирикутника. Вершини, які є Кінцями одного відрізка, наприклад, М і К називаються сусідніми вершинами, К і С, сусідні вершини, П і С, М і П. А вершини, які не є кінцями одного відрізка, називаються протилежними. Отже, М і С Протилежні від вершини, П і К протилежні вершини. Сторони, які мають спільну точку, наприклад, МП МК, називаються сусідніми сторонами. Також сусідніми сторонами будуть сторони КМ і КЦ. СК. І це П, П і ПЦ. А сторони МК і ПЦ називаються протилежними сторонами, також сторона МП і КЦ, також протилежні сторони, відрізки, які сполучають протилежні вершини. ПК і МЦ називаються діагоналями чотирикутника. Периметром чотирикутника називається сума довжин всіх сторін чотирикутника. Можна записати формулу. Периметром чотирикутника П МКЦ дорівнює. Сторона МП, плюс сторона МК, плюс сторона КЦ і плюс сторона ПЦ, кути чотирикутника. П. Кут МПЦ, кут ПМК, кут. МКЦ і кут КЦП. Кути, вершини яких є протилежні вершини чотирикутника, називаються протилежними кутами. Наприклад, кут М і кут С це протилежні кути. Також кут П. І кут К це також протилежні кути. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Запишемо ще одну формулу. Кут П плюс кут М, плюс кут К, плюс кут С дорівнює 360 градусів. Якщо кожний кут чотирикутника має градусну міру меншу, ніж 180 градусів, то такий чотирикутник називається опуклим.